Привіт. Усім привіт. Привіт. Я думаю, ми ще почекаємо трошки, та потім будемо починати. Good afternoon. Good afternoon. Dear children. Добре, ви підготувалися. Це дуже добре. Але сьогодні урок все ж таки українською залишається. Англійську у вас завтра уранку, якщо я не помиляюсь. О 9:00. О 9:00, так. Так, ще почекаємо, будемо починати. Сьогодні я одна, Ульяна знов мене покинула, але... Що ж таке? Та вона зайнята. Зайнята ковбаса. Багато справ у неї. Так, усі знають, яка у нас сьогодні тема, так? Великобританія. Так, Великобританія. Так. На наступному тижні зробимо Шрі-Ланку. Тому що в неї 29% за голосуванням. А за Британію 30%. Можна зараз? Ага, так. Потім Польща, потім Китай, так? Так. І можна тоді після Польщі, після Китаю буде Португалія. Добре, ми запам'ятаємо. Я запам'ятаю, запишу зараз. Так, Португалія, добре. Так, сьогодні, я думаю, що урок не буде прям годину, може трошки менше, там 45 хвилин, десь так. Тому що сьогодні фактів менше, дуже. У мене було не дуже багато часу, щоб зробити презентацію та Kahoot. Ми просто з Ульяною, ми так робимо, що вона інформацію збирає, а я роблю Kahoot. А так, коли це сам, це складніше. Так, зараз я... А чоловіка можна там один розповідає, а інший може швиденько дороблювати Kahoot вже під час уроку. Ми іноді так робимо з Ульяною, коли я не встигаю доробити усі питання, то вона там читає декілька. Так, зараз прийму. О, що сталося? Так, усе добре. Я сподіваюся, сьогодні з інтернетом усе буде добре. Це буде дуже гарно, якщо він буде працювати. Так, бачите екран? Так, бачимо. Добре. Бачимо. І так, я думаю, хто там підвисає. Я думаю, ми будемо починати. Так, у нас Великобританія. Столиця Великої Британії – це Лондон. Усі це знають так. А чисельність населення Великої Британії становить 66 мільйонів осіб. Уявляєте, це дуже багато. Знаєте, скільки зараз у Україні населення? 43 мільйони. Ну, це було до війни. Зараз менше десь 35, мені здається. Може, 38 я дивилася недавно, тому що дуже багато виїхало. Так, а у Великій Британії 66 мільйонів осіб, це запам'ятайте. Так, а у Великій Британії величезна кількість пралень, тому що англійці не вважають прання домашніми справами. Знаєте, є такі заклади, ти приходиш, там дуже багато пральних машин та праєш гарячі. Так. Таке часто зустрічається у країнах Європи та там Америці, Великобританії. Так, а також у Великобританії можна сказати, що все навпаки, тому що автомобільний рух саме в цій країні зародився саме у Великобританії лівосторонній рух. Тобто у нас руль завжди справа,
ну, іноді, якщо іноземна марка машина, то там лівосторонні, але саме в тій країні, Великої Британії, зародилися лівосторонні групи. Так, а Єдинбург, Единбург – це місто у Великій Британії, стало першим містом у світі, де з'явилася власна пожежна служба. А у 2008 році емблемою міста Ліверпуль була, зараз складна назва, тому запам'ятаємо, Супер Ламбананас. Це, от бачите, ця жовта, що воно є, собака або корова, як банан. Це називається... Супер як? А? Супер Ламбанан. Так, давайте, кожний півтори зі мною. Супер Ламбананас. Супер Ламбананас, так? Так. Супер Ламба, це як можна запам'ятати частина супер, це як лайк, ламба, це як машина, і ананас, як фрукт. Отак от, уявляєте, там вночі прокидаєте батьків такі. Що таке супер ламба на нас? Це коромовка. Так, це дивні істоти жовтого кольору з головою чи то лами, чи то корови, і з хвостом у формі гігантського банана. Ці чудики витріщилися з вітрин і плакатів. Звеселюючи прохожих своїм взглядом. Так, вони не тільки жовті бувають, а ще різних кольорів. Там я бачила в інтернеті дуже красиві та гарні вони там у цвіточок, якісь там квіти, які ще візерунки дуже гарні. Так, Туманний Альбіон, назва британських островів, а відомо багато років тому. Англію отримали через білосніжні крайденні скелі і кручі Дувра, розташовані на південному узбережжі. Чули таке Туманний Альбіон? Ні, ніхто не чув? Десь чув. Ну, от, дуже, просто у Лондоні дуже часто хмарно, туман, дощ. Ну, туманно, дощою, дождливо. Угу, так. Також таке цікаве, це якщо ви будете їздити до Великобританії, це такий гарний факт для туризму, що ресторани Великої Британії зазвичай вимагають від відвідувачів розраховуватися готівкою. Ну, тобто, я думаю, що можна, звісно, карткою, але це може не дуже прийнято і зручніше готівкою. Щоб офіціантом були чайові. Може так. Так, до речі, я там у парку була та замовляла собі лимонад і розраховувалась карткою, і там через додаток потрібно було це зробити, і там ти оплатив, і там тебе хочете додати чайові? 5 гривень, 10, 15. Тому це так, як маніпуляція. Тобто ти хочеш це зробити. Так, а девіз на гербі Великої Британії написано французькою мовою. Я не впевнена, що зараз прочитаю правильно, але я буду намагатися. Дію Етмон Друїд. Бог і моє право. Так. Це ще не так. Добре. Парасольку знайшли у 1824 році в Шотландії хіміком, архітектором, художником і дизайнером Чарльзом Макінтошем, уродженцем Гласго. У Великій Британії цей предмет одягу, тобто не саме парасольку, але і парасольку, і дощовий плащ. Тому дощовий плащ досі називається Мак через прізвище цього дизайнера Макінтошем. Тобто так воно збереглося. Але для мене це не дуже дивний факт, тому що якщо в Україні постійно дощ, якийсь туман, і ось ця така погода не дуже приятна з осадами, то повинно щось таке бути, щоб закриватися від цього. Так, а англійські та ірландські парламенти донині друкують прийняті ними акти на папері із телячої шкіри. Вимовляєте? Такі традиції цікаві. Ну, добре, що не на папірусі, не знаю, як у Єгипті.
Так, а у Лондоні розташована найдовша торгівельна вулиця в світі. Оксфорд-стріт. У мене десь є фотографія. Мені здається. Ну, добре, нема так нема. У Кахуті точно є. Ви бачите слайди, так? Так. Дуже добре, тому що я пам'ятаю, що у Ульяни не завжди працює. Так, а у Великобританії три найпоширеніші теми для розмов. Це спорт, X-фактор та погода. Усі знають, що таке X-фактор? Так. Так. Так, добре. Це музикальна така програма. Що ми... так, а також у Великобританії немає єдиного документу Конституції. Це теж цікаво. А першим в світі програмістом була жінка, ви бачите її зображення, англійка Ада Лавлейс. Цікаво для мене це було, що саме жінка була першою програмісткою у світі. Так, а дуже така дивна професія є у Великобританії. Стоїть час в черзі. Тобто ви можете зайняти у черзі місце і вам за це заплатять. Якщо там добре платять, то я згоден там працювати. Хотів б так працювати на цій професії? А якщо рік простояти у черзі, то вам скільки? Ну, я думаю, що таких черг ще немає. Але іноді, якщо, наприклад, у магазинах вона там, не знаю, якась нова колекція лімітирована, то реально є. Новий айфон. Так, черга просто на увесь квартал, або іноді і на два, і на три квартал. Тому ця професія дуже важлива у таких місцях. Так, а... Ой, можна я розкажу? А я тут колись бачу в інтернеті оцей супер лав банана з прапором України. Так. Я теж бачила, коли шукала його. Так. Так, бачиш, там дуже такі вони гарні усі розмальовані. Так, добре. Також у Великій Британії існує дуже суворий закон, згідно з яким забороняється звішувати ліжко з вікна. Цікаво, це у нас, мені здається, повинна бути окрема рубрика «Цікаві закони». Наступний слайд. Один з найвідоміших шотландських напоїв – віскі, але насправді винайшли його в Китаї. А чай – це найвідоміший напій серед британців. За оцінками, вони випивають 165 мільйонів чашок чаю щодня. Ну, не одна людина, 165 мільйонів. Я думаю, це взагалі в Україні. Уявляєте, скільки це чаю? Мені здається, моя матуся десь у Великобританії жила, тому що, знаєте, постійно зроби чай, давай випимо чай. У вас теж так? Любите чай? Звичайно, чого ні. Такого в мене такого нема. А який більше ви полюбляєте, чорний або зелений? Або, може, фруктовий? Чай з кольориком. Чорний. Дуже подобається. Так, я теж чорний. А колись я пив чай три рази в день. Після сніданку, після обіду та після вечері. Ну, прям британець. Так, у Лондоні проживає понад 8 мільйонів громадян, які спілкуються різними мовами. І вважається, що в місті розмовляють понад 300 мовами. Уявляєте? По одному тільки місті у Лондоні. Ну, але це може пояснюватися тим, що дуже багато туристів може пересуватися у Лондоні. Так, а перша поштова марка була створена у Великій Британії. Вона була розроблена у травні 1840 року. І на ній була зображена королева Вікторія. Ви можете бачити на слайді. Так, Стоунхендж. Усі чули про Стоунхендж? Може, так. Хтось бачив навіть в інтернеті? Ні. Це такий, як пам'ятник з різних камінів. Так, він вважається одним з найстаріших пам'ятників у світі. Вчені вважають, що він був побудований за 3 тисячі років до нашої ери. Уявляєте, скільки йому років? Хто може швидко порахувати?
Ну, добре, ну, у нас не математика. Так, так, наступний слайд. Королева Єлизавета ІІ правила 70 років і 7 місяців, найдовше з усіх британських монархів. Уявляєте, 70 років. Так, вона прийшла до посту королеви дуже у ранньому віці. Мені здається, там у 20 з чимось. Так. І у осені вона померла, так? Я не дуже пам'ятаю. Мені здається, десь у сентябрі або жовтні. У вересні, вибачте. У вересні. Мабуть, у кінці осені та початку зими. Так, може, перевіримо потім. Так. А Джон Роулінг усі знають? Так. Так, вона написала Гаррі Поттера. Вона була першою письменницею, яка стала мільярдером завдяки своїм творам. Уявляєте, на Гаррі Поттері заробити мільярд. Непогано. Так. Так. У Великобританії понад 100 університетів. Але мені здається, вже може бути і більше трошки. Але, ну так, понад 100, ми запам'ятаємо так. А Оксфорд і Кембридж залишаються найвідомішими навчальними закладами Великобританії. І до 1832 року вони були єдиними. Пам'ятаєте, ми роздивлялися ці університети, я не пам'ятаю, у яких країнах, але ми говорили про них трошки, згадували. А, так, наступний слайд. Северн – найдовша річка Великої Британії. Довжина 354 кілометра. Було б гарніше, якщо б вона була 345, тобто 3-4-5, але 3-5-4. Так, до території Шотландії відносяться також 800 островів. Це дуже багато. Вони можуть бути не дуже великими, але вони є. Так, а Велика Британія – величезна країна, але де б вони зупинилися, ви ніколи не будете далі, ніж 115 кілометрів від води, від моря. Ну, мені здається, це пояснює, що вона досі така рівна країна, скажімо так. А Бен Невіс – найвища гора у Великої Британії. Її висота становить 1345 метрів. Це не дуже багато, але у Великій Британії це найвища точка. Запам'ятали? Так. Усі, ти запам'ятала? Який вам найбільше сподобався? Або запам'ятався. Про королеву Єлизавету. Так, добре. А зараз у нас час Кахуту. Про банан, мабуть. А ну, повторіть назву. Суперламбанана. Молодці, суперламбана нас. Так, бачите все так екран? Так. Так, бачу. Так, що з моїм інтернетом, тільки хотіла його похвалити. Так, все добре. Так. А ви нічого не бачили в інтернеті, коли шукали цю картинку? Може там маленькі малюки, які ще нічого не розуміють, подумали, що це банан та ділець. Ні, не бачила. Не бачу. Так, добре, під'єднуйтесь. Давайте я зроблю так, щоб ви могли QR-код або, ну так, краще видно. Так, будь ласка, пишемо свої ім'я. Я у Zoom'і. Я вже пам'ятаю, як Дані підписується. Але коли у нас було, хто у нас була? Абоба? Давайте краще своїм ім'ям, тому що мені так зручніше. Сьогодні не дуже багато питань. Мені здається, 23 десь, може, 22, десь так. Тому ми можемо і раніше закінчити. Так, скажіть мені, будь ласка, скільки нас у конференції? 5. 5 – це взагалі чи зі мною ви порахували? Без вас.
Добре. Тоді чекаємо ще одну людину. Так, хто у нас ще не підійде? Добре. Хто у нас знак питання? Ну, добре. Ой, це я. Так, підпишись на мене. Так, добре, ми починаємо. Велика Британія. Може питання? Я там одне хочу сказати. Так, давай після питання, добре? Мовці, я навіть не встигла прочитати. Так, що ти хотіла сказати? Ну, написав Нью-Йорк. Я. Да, тут таке це є, що у мене грим починається, так я можу од'єднатися. То що? Так, добре. Є пін ще знизу. Тоді під'єднуйтесь. Угу. Так, добре. Ми почекаємо тебе та скажи, коли вийде. Добре. Ну, поки що все добре. Так, добре. Так, чисельність населення Великої Британії становить червоне 5 мільйонів осіб, жовте 60 мільйонів осіб, блакитне 10 мільйонів осіб та зелене 66 мільйонів осіб. Так, увімкнути музику чи не треба? Хай буде. Добре. Та ні, давайте краще без. Ну, добре. Так, правильна відповідь 66 мільйонів осіб. Ну, може вже й 60, а може й більше, хто його знає. Це ж не кожен день перевіряється. Так, третє питання. Парасольку знайшли в Шотландії. Так або ні? Може, ви знайшли? Винайшла, так, вибачте. Я просто така в мене ситуація вийшла, тому що я думала, що у нас урок починається о 16:30. Я там пішла чай, була там посіди, сижу і бачу у разом з тобою пост, що ну, починається заняття о 15:30. Я така, я ж не зробила каху, срочно, у мене дуже мало часу. Так, але я встигла. Так, правильна відповідь, це так, це правда. Парасольку та дощовий клас. Четверте питання. Як роблять документи та акти у Британії та Ірландії? Червоно друкують на звичайному папері, жовто друкують на телячій шкірі, блакитно у себе в онлайн форматі та зелене пишуть від руки. Або можу дати вам п'ятий варіант. Так. Пишуть від руки великий ліст, та потім на площу приходить спеціальна людина та читає це усе в голос. Так, правильно, друкують на телячій шкірі. Але, справді, мені здається, це не усе, а може якісь самі такі найважливіші документи. Але хто їх знає? Так, п'яте питання. У Лондоні розташована найдовша торгівельна вулиця. Так або ні? Ось, до речі, Марія попасти у Велику Британію? Я навіть не знала. Мабуть, можна так. До Лондону поїхати. Мені якось хочеться в Україні. Так, правильно відповідь. Так, питаю вас, тому що я коли навчалася у четвертому класі, моєму класі показали відео на англійській мові про Лондон. І там, знаєте, як рекламний ролик, тобто там було про парк, про усі такі про пам'ятники, то все таке найважливіше. І ми такі, треба поїхати у Лондон, це наша Марія. Але зараз це вже не така велика мрія. Можна, а на якому я зараз місці?
Ти знак оклику? О, питання, так. Так, знак питання. Так, ти на першому місці, молодець. У тебе 5 правильних відповідей підряд. На другому місці Даня, на третьому Аля, на четвертому Поліна та на п'ятому, хто це? Малія, добре. Я. Так, добре. Шосте питання. Як називається ця вулиця? Ну, тобто, про яку ми говорила, що вона там найдовша торгівельна вулиця. Червона Лондон стріт, жовта Оксфорд стріт, блакитна Гроші стріт та зелена Кембридж стріт. Можна. Тобто ви вже бачите на фотографії, що там є H&M, усякі кафешки. Це вночі вона дуже гарна. Мені дуже сподобалося. Як вам назва Гроші стріт? Мені стріт, ну, краще звучав. Так, це знаєте, ви йдете на вулицю, то вже знаєте, що буде там відбуватися. Так, час вийшов. Та це Оксфорд стріт. Молодці. Так, Даня на першому місці. У нього 4 правильних відповіді підряд. Даміра, давайте. Та усі. Доганяємо. Вибуху не відбулося. Сьома. Які найпопулярніші теми для бесіди в Англії? Тут декілька правильних відповідей. Червоний – X-фактор. Блакитна – політика. Жовта – погона. Зелена – шахи. А де спорт? Чим тобі шахи на спорт, Дамір? Що це таке? Шахи – це теж спорт. Ну, якщо було б 5 відповідей, то я б написала спорт. Але добре, що ви запам'ятали. Так, хто у нас там так довго відповідає? Давайте, якщо навіть не знаєте відповіді, тикаємо усе. Усе, що можливо, тому що у нас іде час, і як швидше ви відповідаєте, та правильно, тим більше балів. Тому це теж важливо. Я дам це перевірити. Вибуху не відбулося, якщо не встигнеш відповісти. Так, але все ж таки час йде. Так, добре. Правильно відповідь X-фактор та погода. У наступний раз вам можу зробити, ну, це так, загроза. Зроблю вам 60 питань по 10 секунд. У мене так робив вчитель історії, він робив багато питань замість контрольної у Кахуті, там на 10 або 20 хвилин, о, не хвилин, секунд. І ти навіть не встигаєш прочитати, а вже треба відповідати. Я за. Так, ну добре, я почула, я передам Уляні. Тоді треба робити дуже багато фактів. Так, ну добре. Восьме питання. Скільки чашок... чашок чаю випивають щодня у Великій Британії. Червона – 10 тисяч, блакитна – 10 мільйонів, жовта – 150 мільйонів та зелена – 165 мільйонів. Ну, це взагалі не одна людина. Мені здається, якщо одна людина вип'є навіть у день не 100 тисяч, а просто 100 чашок, це буде отруєння чаєм. Ви знаєте, вже такі закипили, усе там гаряче. Так, і правильна відповідь 165 мільйонів. Молодці. 6 правильних відповідей підряд у Дані. Ого. Так, 9 питання. Першу поштову марку винайшли у Великобританії. Так або ні? Так, молодці. Усі правильно відповіли. Десяте питання. Хто або що був зображений на цій марці? Червона – королева Єлизавети І, блакитна – королева Єлизавети ІІ, жовта – королева Вікторія та зелена – Біг Бен. Фотографії так, щоб заплутати вас.
Ну, тому що на цій фотографії Черчилль намальований. Він точно не похож на королеву, але? Ага. Так, то у нас Рина там одна людина не відповідає. Так, правильно відповідь королеви Єлизавета. Молодці. Так, 11-те питання. У Великої Британії взагалі немає... Пробачте, в мене вилетів тест, не зарахувалось моє питання. Нічого страшного. Я собі зарахувала. Так, взагалі немає правил, так або ні? У тебе... Ти під'єдналася знову? Хто тут вилітав? Тут платить таймер бомбу это испытывает. Так, правильно відповідь. Це не так, там дуже багато їх. А хто нагадає мені та усім іншим, чому їх там багато? Ну, тому що вдома ніхто не, ну, ніхто не стирає одежду. Угу. Знаєте цю фразу? Я не знаю, скажу, як буду українською. Типа, не царське це діло. Не царське це діло. Так, це справа. Так, добре. Не по-королівськи. Так, 12 питання. Найвища гора Британії. Червоне Еверест, жовте Говерло, блакитне Муланцен та зелене Бен Невіс. Ото. Вимпраження. Нет, реально, надо взять таймер 15-20 секунд. Так. Так, і правильно, відповідь Бен Невіс. Чому не інтересно? Так. Чому всі перевіряють, що станеться, якщо не встигнути відповісти? Я вже знаю, це якийсь флешмоб. Ти запустив цей флешмоб. Так, тепер ми знаємо, що вибуху не буде, якщо відповідати не дуже швидко. Але все ж таки, давайте закінчимо ці перевірки та будемо швидше відповідати. Але може ви такі сонні, тому що я дуже хочу спати після цієї ночі з тривогами. Так, але треба піднажати, знаєте. Так, 13 питання. Це складно вже. Висота Бен Невіса. Червоне 100 кілометрів, блакитне 2354 метра, жовте 1354 метри та зелене 345 кілометрів. Фу, вже язик хабується від таких слів складних. Я можу читати. Дякую. Тому що, знаєте, я довго була на вулиці, дуже спекотно, і відомо, в мене так сонце прижарило трошки, але нічого складного. У вас теж вже літо-літо? Так. Не дуже. Тому що у Одесі сьогодні 27 градусів. Я трошки відвикла від цього. Так, добре, і правильна відповідь 1354 метра. І немало, і небагато. Так, Аля у нас на другому місці. Дамір, що таке? Так, і у Алі три правильних відповіді підряд. Молодці. Так, Дамір, підглядаєш таку камеру? Шпигун. 14-те питання. Стоунхендж є один з найстаріших пам'ятників у світі. Так або ні? От знаєте, ви там вивчаєте на Кахуті якісь нові факти,
а я прокачую свій скіл у українській мові. Наступному році у школі буду там усіх різних. Тому усі ми чомусь вчимося. Так, і правильно відповідь це так. Я в мене мишка впала, я не встиг відповісти. Та встиг, але пізно. Нічого страшного. Вибуху не сталося. 15-те питання. Скільки університетів у Великої Британії? Так, червоно понад 50, жовто 208, блакитне понад, так, понад 100 та зелене понад 20. Бачите, я дуже робила швидко, у мене було мало часу. Так, Демір, у тебе знов впала миша? Ні. Ну, добре. Вона знову зависла на Lightning Smart. А. Все розвисло. Добре. Так, і правильно відповідь понад 100. Так, у Дані знов страйк 5, молодець. 16-та відповідь. Так, у мене трошки переплутали з питанням. Коли побудували Стоунхендж? Ну, це приблизно. Червона – 3000 років до нашої ери. Жовта – 1200 років нашої ери. Блакитна – 300 років нашої ери. Та зелена – 1200 років до нашої ери. Знаєте, я хотіла написати 3000 років нашої ери, але потім зрозуміла, що зараз 3023. Так, і правильно відповідь червона 3000 років до нашої ери. Так. У Поліни страйк 5, молодець. 17 питання. Скільки років правила королеви Єлизавета II? Червона 17 років, жовта 70 років, блакитна 77 років та зелена 27 років. Молодці, 70 років. Що там, Демір, у тебе танець переможця? Інтернет погано. Питання. Прапор Великої Британії. Вам треба обрати. Ще один жарт. Який жарт? Розповідай. Час жарт. Так, молодці, правильно відповідали. А хто знає? Так, зараз, Демір, трошки до жарту почекай. Хто знає, що за прапор червоний? Що це? Австралія. Молодці. А жовте? Фінляндія. Норвегія? Ні. Зараз Ісландія. А блакитна? Шотландія. Молодці. До речі, знаєте, чому у Австралії, наприклад, є такий, як шматочок прапора Британії? Тому що вона входила у Британську імперію. Тому що Британія завоювала Австралію, і вона вписується як їхня територія, але, ну, неповноцінно. А, ні, ну, вони завоювали. Вони щось відвоювали, але... ну, оставили частинку прапору у своєму. Так, а також ви знаєте, що у Австралії теж право зараз, ну, коли була королева Єлизавета, то у Австралії теж вона. Тобто там, ну, тобто на Австралію теж там не президент, а теж монарх Великої Британії. Так, добре, дам, так. 19-те питання. У ресторанах зазвичай розраховуються картою. Так або ні? Мене картина тебе заплутала. Так, це навмисно. Я случайно на те нажмав. Нічого страшного. Я тобі повірю. Так,
Це неправда. Там розраховуються готівкою. От правильно я обрала фотографію, а заплутала. Так, 20-те питання. Найдовша ріка Великобританії. Червона Амазонка, жовта Південь, блакитний Север та зелена Ніл. Це такий трошки жарт від мене, що типу Северн, Південь. Так, правильно, Северн. Ні, не Амазонка. Амазонка не у Великій Британії, в Америці. До речі, такий цікавий факт вам про мене. Коли я була маленькою, я вважала не тільки, що Швейцарія та Швеція одна країна. Я думала, що Англія та Америка – це якось там пов'язані країни і майже, що це одна країна. Тому що, ну, тобто, усюди розмовляють англійською. Чому англійська, а не американська? От чому? Я думав, що Америка у Євразії. Сьогодні. Непогано. Було сьогодні поганий інтернет. Замість Севера. Я думала, що Литва і Латвія – це одне й те саме. Так, те ж саме. Так, ні, це не там правильна назва, що в нас саме повинна бути Северн. Це не моя помилка. Так, у Дані страйк. Три правильні відповіді. Так. А яка довжина Северна? Хто мені нагадає? То вже голова така стара. Червона – 300 метрів. Жовт – 300 кілометрів. Блакитний – 354 метри. Та зелений – 354 кілометри. До речі, хочу запитати насчет зуму. Я коли показую демонстрацію, у мене є картинка? Моє зображення? Так. Або я. Так, так я? Добре. Тому що я пам'ятаю, що... А навіщо так багато однакових відповідей? Зелений та синій, там вже... Ні, там метрів та кілометрів. Це там щоб метрів, не заплутати. А зверху метри, а знизу кілометри. Так, і правильно, відповідь 354 кілометри. До речі, я зараз помітила, що висота цієї гори, там 1354 кілометри, та ріка Северн 354 кілометри. Таке цікаве співпадіння. І так, у нас зараз останнє питання, 22-го. Хто наразі править Британії? Цього я вам не казала, але ви повинні це знати. Червона королева Єлизавета ІІ, жовтий Філіп VI та блакитний Карл III. А буде кахут про меми? Про меми? Так. Ну, можемо зробити. Що вам, цікаві факти про меми? Ну, а чому ні? Ну, я думаю, можна там до країн якісь меми, які з цих країн походять. Або міст. Це гарна ідея. Так, і правильно, Карл III. А нагадайте мені, у якій країні править Філіп VI? Ми про це розмовляли. Я не пам'ятаю. Не в Британії, а чи в Америці? Не в Іспанії. В Іспанії. Ні, у Америці президент, не король. У Америці президент. Так, там Байден. Так, Філіп VI у Іспанії. Молодці, хто запам'ятав. І так, подіум по Великій Британії. На третьому місці у нас Поліна Мипон. На другому місці Аля. І на першому місці... Барабанний дріб. Так, Даня. Аля. На четвертому знак питання та на п'ятому Амалія. Молодці. Демір так з першого місця впевнено шов, а потім на четвертому. Але нічого страшного. Усі молодці. Так, зупиняємо. Так, ми трошки раніше закінчили, але нічого страшного. У вас буде час відпочити. У вас ще одне заняття, так, якщо я не помиляюся. Так, добре. Як вам сьогодні Кахут? Сподобався. Сподобалось. Важко було? Круто. Трохи, да. Добре. Так, я вас заплутала, коли було про картку та готівку.
Ні, я пам'ятав. Ну, добре. Так, ну тоді усім гарного дня. Можете йти відпочити. Дякую, гарного дня і вам. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення. Так, будеш пила. До побачення.